На Майдані Незалежності міська та обласна організація Аграрної партії України влаштували святкування Покрови Святої Богородиці та Дня захисника України. Аграрії презентували книгу «Як нам вижити в епоху змін» лідера Аграрної партії України Віталія Скоцика. Він в цій книзі розказує, як сьогодні змінити, щоб все-таки українці стали заможними, процвітаючою країною. І я надіюся, що сьогоднішнє свято воно дало розуміння людям, що все сьогодні тримається на селі, на людях праці, про те, що треба їх більше шанувати і потрібно вже за 25 років привести аграріїв у парламент, які би дійсно відстоювали інтереси села й селян. Вишкіл бойового мистецтва продемонстрували вихованці школи козацьких єдиноборств. Юні козачата справно справлялися із шаблями, серпами, косами та булавами. Керівник школи, козак-характерник Петро Веляник, пояснює, чим мають володіти козачата, аби розвивати нетрадиційне вміння та скріплювати дух. Це елементи скляної сорочки, елементи металевої сорочки. Діти ходять босими ногами по битому склу, діти лягають оголеною спиною на доску з цвяхами. І я, відповідно, прожу такі елементи, що я лягаю на скло, і діти там гострі мечі. Чим розрубують на мені або диню, або капусту. Дуже приємно цих козачата, як виступали козаки. Це дуже приємно. Це я побачу, яке покоління росте у нас. Це я зразу така думка в голові: Росії ми не програємо ніколи. Дотримуватися традицій українського козацтва, пам'ятати про совість та честь українського воїнства закликали козаки, як то кажуть, зі стажем. Прийшов час, шановні українці, щоб ми пишалися своїми корнями, козацькими корнями. Саме головне, що цей дух козацький, який передається від ваших сердець до нас, ми чітко розуміємо, що на нас дуже велика відповідальність покладена. Тому що ми той народ, який пам'ятає свої традиції, який любить, який буде до кінця патріотично боротися і йти до перемоги. Ну, яке ж свято без польової каші, смачного українського кулеша із салом, шматками м'яса, затертий цибули та часником. Духмяний запах традиційної страви українського козацтва заполонив увесь Майдан. Аграрна партія всім бажає міцного здоров'я і добробуту у всіх ваших родинах. Нехай в День захисника вітчизни в кожній сім'ї нарешті настане мир, спокій і благодать.